Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне за день. Дуже активно контактуємо з усіма нашими партнерами в коаліції охочих, різні рівні, і військовий, і політичний, Європа, Сполучені Штати Америки. Головнокомандувач, міністр оборони, МЗС, Офіс, всі, хто потрібен, всі задіяні. Кожен день контакти з нашими партнерами, перемовини, зустрічі. Важливо, щоб все було максимально практичним. Які сили на землі, у небі, на морі. Все має бути чітко визначено. А основа безпеки сильна, наша українська армія, наші українські сили оборони, а отже, фінансування довгострокове для армії, забезпечення зброї, все це буде. Я хочу подякувати кожному партнеру, який вже з нами. Важливо збільшити темп роботи над усіма деталями. Сьогодні я говорив з британськими військовими, начальником штабу оборони Британії, чинним та його наступником. Я вдячний за підтримку. Ми обговорили і фронт, і наші перспективи, і ключові основи майбутніх безпекових гарантій. Дуже цінуємо нашу співпрацю з Британією. Зараз на тижні будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку все буде максимально готово, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу. Передусім від Сполучених Штатів Америки. Щоб тиснути на Росію, потрібні нові кроки, новий тиск, санкції, тарифи. Все це має бути на столі. Ми говорили про це з генералом Келлогом вчора. Ми працюємо з американцями дуже змістовно. Після нашої зустрічі в Вашингтоні ми маємо нову основу для спільної роботи. Це суттєво. Росія дає сигнали виключно про те, що збирається і надалі ухилятись від реальних перемовин. І це можна змінити тільки сильними санкціями, сильними тарифами, справжнім тиском. Робимо і наші кроки, які можуть вплинути. Я хочу подякувати за влучність нашим воїнам. Українські дрони, українські ракети дійсно добре працюють. Російська логістика, російська паливна інфраструктура це відчувають. Сьогодні були військові доповіді, також Василь Малюк, голова Служби безпеки України, українські активні операції, захисні наші операції. Ми будемо все це продовжувати. Інших варіантів ворог не залишає. Ще кілька речей. Говорили сьогодні з прем'єр-міністром України, зокрема про підготовку до зими, до опалювального сезону. Дуже важливо збільшити відповідну співпрацю з нашими європейськими країнами, партнерами. Є хороші домовленості у нас з Норвегією. Також потрібно більш активно працювати з Єврокомісією. Щойно провів я нараду з дипломатичною командою, МЗС, Офіс, всі. Ми готуємо нові контакти з лідерами країн-партнерів. Ми очікуємо, що найближчі тижні будуть дуже активними. Я хочу подякувати усім, хто нам допомагає. Слава Україні!